Героїчний народе великої країни, визвольна війна українського народу триває вже 5 тижнів. Наші сили оборони продовжують демілітаризацію російської армії, знищивши вже більше 4 тисяч одиниць різної техніки ворога. Це більше, ніж мають у себе на озброєнні більшість армій Європи та світу. І поки наші військові міцно тримають оборону, ми будуємо сильний економічний фронт, аби армія була забезпечена, а країна продовжувала жити і працювати для перемоги. Сьогодні ми можемо констатувати, що в останній тиждень країна почала повертатись до роботи. Бізнес починає оговтуватись після першого шоку. Комплекс рішень у сфері податкової, регуляторної, митної та кредитної політики безумовно цьому посприяв. Одразу декілька найбільших заводів починають працювати. Понад 120 тисяч підприємців за пару днів подали заявку для переходу на нову систему оподаткування 2% з обороту. За останню добу через систему «Дія» було зареєстровано 1000 нових ФОПів. Вже майже 1500 виробничих підприємств подали заявки на релокацію. Декілька сотень вже переїхали, аби прямо зараз переїжджають з районів бойових дій для того, щоб продовжити роботу. Вже у 20 областях України почалась посівна. Це дійсно позитивна новина, адже на цей час минулого року посівна почалась лише в 15 регіонах. Маємо обережний оптимізм щодо площі посівів ярих культур. За оперативними даними, посівну можна буде провести на 6 мільйонах гектарів земель. Це 80% від тієї площі, яка була засіяна минулого року. Сьогодні наші аграрії не менш мужньо та віддано тримають свій фронт. За ними майбутня продовольча безпека країни і світу. Дякуємо їм за сміливість і відданість своїй справі. Завдяки державному замовленню на соціальні продукти наша харчова промисловість буде розгортати нові потужності та наймати нових працівників. Мова йде про 300 таких підприємств. Нагадаю, що держава закуповує 10 мільйонів продуктових наборів для українців, які знаходяться в прифронтових містах, аби потім безкоштовно роздавати їх людям. Це набори із більш ніж 10 ключовими продуктами харчування. Наразі на 100% закупили крупи, макаронні вироби, олію, молоко, цукор. Також продовжуємо закупівлі консервів, зерна, хлібобуличних виробів, чаю, кави та іншого продовольства. «Укрзалізниця» та «Укрпошта» разом з військовими обласними адміністраціями вже доставляють і роздають всі ці набори людям. Ми бачимо, що повертаються до роботи тисячі маленьких і великих бізнесів по всій країні. Тому звертаюсь до керівників банків. Активніше і сміливіше кредитуйте український бізнес в рамках програми підтримки 579. Сьогодні ваша рішучість потрібна країні. Також уряд найближчим часом розгляне і затвердить окремий кредитний продукт для торгових мереж, аби пожвавити їхню співпрацю з українськими виробниками. Держава створює всі умови, аби перезапустити економіку та поставити її на військові рейки. Це дасть нам запас міцності та ресурси для того, аби перемогти ворога. Світ продовжує підтримувати Україну. Вчора мав розмови з прем'єр-міністрами Польщі і Норвегії. Вдячні за підтримку. Норвегія виділяє 20 мільйонів в бюджет, щоб уряд розподілив їх на важливі програми. До цього Норвегія також виділила 200 мільйонів євро на гуманітарну допомогу. Рада міністрів Польщі ухвалила положення, яке передбачає блокування імпорту вугілля з Росії на національному рівні. Крім того, країна планує відмовитись від російської нафти вже цього року. Гідна позиція, яку мають наслідувати і інші країни Європейського Союзу. Домовились про підтримку від Франції на 300 мільйонів євро та про грант від Європейського Союзу на 120 мільйонів євро. Це кошти, які підуть напряму в бюджет. Президент Володимир Зеленський також вчора домовився про виділення Україні 500 мільйонів доларів в якості прямої бюджетної допомоги від уряду Сполучених Штатів Америки. Дякуємо всім, хто підтримує Україну та український народ. Продовжуємо отримувати тисячі тонн гуманітарної допомоги з усього світу. Загальний обсяг вже складає понад 163 тисячі тонн. З них «Укрзалізниця» вже доставила 41 тисячу тонн в регіони. Найбільше в Київську, Харківську та Запорізьку області. Працюємо над планом відновлення України. Для цього системно рахуємо всі збитки, в
Вчора в Дії вже запрацювала можливість подати інформацію про зруйноване майно. За одну добу отримали вже більше 20 тисяч таких заявок. Усі заявки будуть ретельно опрацьовані, аби після нашої перемоги відбудова була системною. Окремо хочу повідомити, що Україна веде перемовини з МАГАТЕ, аби співробітники організації перебували на українських атомних станціях. Це має сприяти додатковій безпеці наших АЕС та продемонструє відкритість України в таких важливих питаннях. Також маємо домовленості щодо отримання різного обладнання для наших ядерних об'єктів в якості міжнародної допомоги. Важлива підтримка, вдячні за неї. Шановні українці, продовжуємо працювати, дякуємо і віримо у Збройні Сили України та у наших захисників і захисниць. Віримо у перемогу і робимо все, аби наблизити її. Слава українцям, слава Україні!